У столичному аеропорту Жуляни із суботи колапс. Через затримку та скасування рейсів сотні пасажирів не могли вчасно ні виїхати на відпочинок, ані повернутися із нього. Найпроблемніша авіакомпанія «Браво Ейрвейс» рейс до Батумі, що мав вилетіти 30-го числа, відправили вчора. Його постійно переносили на 2-3 години. Ні «Браво», ні представники литовища причини затримок не повідомили. Як зранку розповіли фактам, у Жулянах нарешті прилетів і зворотній рейс. Вночі з Грузії повернулися українці, які мали бути вдома 30 червня. Сьогодні вже скасували 3 та перенесли 1 рейс «Браво». Українці не можуть дістатися до Києва, також із литовищ Тель-Авіва та Шарм-ель-Шейха. Величезна кількість наших громадян застрягли в Тунісі. Все нібито через фінансовий конфлікт між авіаперевізником «Браво» і туроператором «Оазис». Нині обіцяють спершу вивезти людей, а вже потім з'ясовувати, хто винен. Найкращий сервіс надала і молода авіакомпанія «Ернест». Кількасот пасажирів майже 2 доби не могли вилетіти із італійського Неаполя до української столиці. Щоправда, авіаперевізник поселив людей у готель та нагодував. Сьогодні українці повернулися додому, кажуть, домагатимуться компенсацій. Приїду додому, розберусь в цій ситуації, узнаю, реально ли це. Совет в такій ситуації для себе я зроблю. Просто не літати авіакомпаніями, яким я не можу довіряти.